Пора! Привіт! Мене звати Аліна, ви на каналі про подорожі, і це друга частина відео про Ісландію. У цьому відео Ми поїдемо до найбільшого льодовика Європи. світляється як скло. Побачимо тисячолітні голубі айсберги. Пройдемося моховими полями, каньйоном та продовжимо захоплюватися водоспадами. Познайомимось з ісландцями, приготуємо їхній смак дитинства та побачимо секретну фабрику. Побуваємо в поселенні вікінгів і дізнаємося їхню історію. Та покажемо найбільш фотогенічну південну точку Ісландії, яка привітається з нами північним сяйвом. І піднімемо в руках справжній шматок льодовика, який океан перетворив на діамант. Клас! Попереду наймагічніша частина подорожі. І якщо вам здається, що Ісландія вже показала все, повірте, вона тільки починає. Отже, ми продовжуємо нашу подорож південним узбережжям Ісландії. А хто ще не бачив першого відео, поверніться та спочатку подивіться його. Погнали далі! І перше місце, яке змусить вас зупинитися, називається Fence of Brass. Тобто паркан із бюстгальтерів, як бачите. Як це все виникло, ніхто не знає. В 2012 році тут хтось залишив свій бюстгальтер, чи це була якась вечірка, чи що це, ніхто не знає. Але після того всі люди підтримали і почали тут розвішувати свої бюстгальтери. Хтось каже, що це можливо в підтримку жінок, ну але так чи інакше виглядає трошечки як на базарі. Тому, якщо у вас вже закінчаться всі місця в Ісландії, що побачите, то можете заїхати сюди. Розміри, кольори, форми. Кожен знайде щось для себе. Я свій? І нашу подорож по південній Ісландії ми починаємо із найвідомішого водоспаду Скогафос. Тут можна підійти майже впритул до стіни води, і чим ближче підходиш, тим сильніший туман і шум падаючого потоку. Через це над водоспадом часто з'являються яскраві райдуги, які роблять кадри ще більш казковими. Підходимо трошечки ближче до нього, щоб знайти ідеальне фото місця. Скогафос – одна з найвражаючих зупинок на півдні Ісландії, і якщо будете поруч, його точно не можна пропустити. Висота цього потужного водоспаду сягає 60 метрів. Але цей водоспад не тільки про красу. За ісландськими сагами кажуть, що в 9 столітті один із вікінгів сховав тут скарб із золотом за водоспадом. І навіть одного разу хтось його пробував зловити, але вдалося відірвати тільки ручку. І та ручка є зараз в одному із музеїв. А ще ісландці кажуть, якщо біля цього водоспаду побачиш веселку, то, можливо, це золото є досі далі і це все блищить золотом. Також можна піднятися на цей водоспад і побачити його згори та цілу річку, яка дає йому початок. Ось де така стежинка дерев'яна, приблизно 10 хвилин займе, і ви вже зверху. Йдемо. Недалеко біля Скогафос є прихований водоспад, який називається Квернуфос. Ще раніше він не був настільки популярним, але ви знаєте, Інстаграм робить своє, тому тут зараз теж багато туристів, але це водоспад, який обов'язково варто відвідати. Дорога до нього простенька, веде принаймні 10 хвилин, і зараз ми пройдемо через таку ущелину і побачимо його. До речі, це один із наших улюблених водоспадів, і за нього можна зайти всередину. Так що не тільки за Сел'ялленсфос можна зайти, але також за цей. Як з якогось фільму. О, тут починається потужність. Навіть у сезон буває так, що біля Квернуфос стоїш практично сам. Це робить його тихішим і набагато більш атмосферним, ніж популярні точки. Через форму ущелини сонце часто падає збоку, створюючи ефектні тіні та підсвічуючи водяний пил, і кадри виходять неймовірно драматичні.
Після водоспадів ми поїхали до нашого житла. Тут мандрівники найчастіше зупиняються не в готелях, а в гестхаусах. Це невеликі будинки або ферми, які місцеві сім'ї облаштовують для туристів. І саме такі місця дозволяють краще відчути справжню Ісландію. В більшості гестхаусів ви повинні знімати взуття, роззутися, все лишити і піти в хату. Розкажу вам трішечки про гестхауси і чому їх варто обирати в Ісландії. На це є кілька причин. Гестхауси – це щось таке середнє між готелем і приватним будинком. Ціна його зазвичай трішки більш доступна, особливо в Ісландії це дуже важливо, тому що готелі тут дуже дорогі. В гестхаусах зазвичай панує дуже домашня атмосфера. Дуже часто власники гестхаусів живуть поруч або в тому ж самому будинку, і відповідно вони можуть виглядати приблизно так, як зараз, мають такий трошечки аутентичний дизайн. От. До речі, в гестхаусах в Ісландії дуже часто біля будинків є джакузі. Оскільки тут багато геотермальних джерел, ви можете ним скористатися безкоштовно, воно доступне для всіх. Вода тут завжди гаряча, оскільки вона знаходить прямо з-під землі, тому не треба його підігрівати, нічого там настроювати. Можете будь-коли ним скористатися. Багато кімнаток. Якщо ви приїжджаєте великою компанією, це буде ідеальним варіантом. Ввечері можете собі приготувати разом вечерю. Кожна навіть поличка підписана, щоб ви не мусили шукати, переглядати все, де у вас чашки, ложки і кастрюлі. Все підписано. З панорамним видом. Є ще така чіл-зона, є можна так це назвати, величезна плазма. І тут такий куточок дуже затишний. Боже, тут просто ідеально. Ввечері можна випити, наприклад, вина, посидіти, побалакати, почитати книжечку, якщо любите. Ми зупинилися в гестхаусі South Central, місці з дуже цікавою і нетиповою історією, якою його власники охоче поділилися з нами. Цей дім збудувала моя бабуся Інгеборг Йогансдоттір. Вона та дідусь були фермерами. Після його смерті в 1980 році бабуся у віці 67 років здійснила свою мрію – створила перший приватний будинок для літніх людей в Ісландії. Мета була проста – люди похилого віку з навколишніх ферм могли жити тут, отримувати підтримку та залишатися частиною спільноти, допомагаючи в буденних справах. Це був маленький сімейний дім, у якому одночасно жило 10-12 осіб. Я виріс у цьому будинку, моя мама допомагала бабусі керувати ним з 1983-84 років. З часом потреба у такому форматі зменшилася. Люди стали довше залишатися вдома, а коли потребували допомоги, то вже спеціалізованої. У 2017 році ми перетворили будинок на гостьовий дім, зберігши історію та атмосферу. У нас є фотографії, документи та листи подяки. Бабуся отримала почесну нагороду від президента Ісландії Риттера Крос за внесок у розвиток громади та допомогу людям. Вона була не лише фермеркою, а й повитухою, приймала пологи та займалася опікою дітей, які тимчасово не могли жити вдома. Найважливіше в її історії – незвичайна відвага. У 67 років, коли більшість уже виходять на пенсію, вона почала нову справу і багато років допомагала людям. Ось ця вітальня завжди була наповнена життям. Люди, які жили тут, часто приймали родичів, дітей, друзів, тож це було місце, де всі збиралися разом. А та кімната в кінці будинку, яку ви бачили з великими вікнами, мала свою особливу роль. Приблизно раз на 2 тижні, інколи раз на місяць, сюди приходив місцевий священник. Було важко відвозити всіх до церкви, тож він просто приходив у найбільший будинок у цій місцевості. І месу проводили прямо тут. Я і сам грав на старій гармонії. Пам'ятаю, як у 1994 році батько вперше повіз мене на Гульфос, і ми були там удвох, нікого більше. Зараз у це важко повірити.
Все змінилося після виверження Eyjafjallajökull приблизно у 2010 році. Про Ісландію говорили на всіх світових новинах, і туризм буквально вибухнув. І з того часу вже не зупиняється. В Ісландії дуже популярні млинці. У кожній країні їх подають по-своєму. Ми їмо з цукром або варенням, згортаємо в рулетики. Як ви можете описати Ісландію 3 словами? Я б сказала, холодна, красива, з великою енергією. І, звичайно, мирна. Нам дуже пощастило жити в такій спокійній та красивій країні з красивою природою. Як описати ісландців? Вони дружні чи більш замкнені? Які ісландці? Я б сказав, що ми трохи закриті, якщо порівнювати з іншими народами, але дуже енергійні та творчі. Можливо, через довгі зими. Ми багато часу проводимо вдома, тож люди постійно щось вигадують і створюють. Для такої маленької країни в нас неймовірно багато талановитих музикантів і митців. Чи коли-небудь ви відчували втому від туристів? Коли починається туристичний сезон, чи справді ісландці раді людям з усього світу, які приїжджають сюди? Чи втомлюємося ми від туристів? Переважно ні. Більшість людей раді гостям. Особливо ті, хто працює у сфері туризму. Іноді центр Рейк'явіка буває надто переповнений, і місцеві це відчувають. Але загалом туризм дав країні дуже багато. Більше ресторанів, сервісів, можливостей. Ну і, звісно, усі ці лагуни та гарячі джерела, зараз вони повсюди. Ми ще обов'язково повернемося до нашої розмови з власниками гестхаусу і покажемо вам ту саму секретну фабрику. Але про це трошки пізніше. А зараз ми вирушаємо далі, у напрямку невеличкого, але дуже відомого містечка. А за мною знаходиться Вік, найпівденніше містечко Ісландії. Тут живе приблизно 600 жителів, а саме місто притягує тисячі туристів. По приїзду ми піднялися до церкви, звідти відкривається неймовірна панорама на все місто і зустріли тут захід сонця. Тут є все, щоб перепочити перед довгою дорогою: кав'ярні, магазини, заправки, готелі та гестхауси. Прямо біля підніжжя міста є чорний пляж. І якщо вам здавалося, що пляж Рейнісф'яра надто людний, на цьому ми були в першій частині відео, то просто заїдьте сюди. Він так само неймовірний, але значно спокійніший. У Вік ми зупинилися на ніч, щоб зранку вирушити в найдовшу і найкрасивішу частину південного маршруту. Їдучи дорогою з Віку через багато лавових полів, ми зустрічаємо першу точку, яка називається Лаувскала Варда. Це місце із сотнею тисяч кам'яних веж. Що цікаво, це місце не було створено природою, а ці вежі зводили самі подорожні на знак удачі і проїзду через таке місце і через велику кількість лавових полів. Зараз ви теж можете поставити свій камінчик на одну із веж. Пам'ятайте, брати камінчики вже звідси, не із дороги, тому що територія вся охороняється. Ось, поставимо свій камінчик на удачу нашої подорожі. О, і все. Раніше на цьому місці колись в 9 столітті стояла ферма, але, на жаль, вона була знищена під час виверження вулкана, потім це було пусте місце, ну і потім вже самі подорожуючі просто почали ставити отакі вежі. Цікавинка?
Далі дорога веде нас через одне із найдивовижніших місць в Ісландії. Це мохові поля Ельтхраун. Подивіться, як це виглядає. Мох створює наче великий океан із мохових подушечок. Самі ці мохові поля утворилися через виверження вулкану Лакі у 1783 році. І тоді лава покрила понад 500 квадратних кілометрів території, а попіл дістався аж до Європи. Важливо пам'ятати, що мох – одна із найвразливіших частин ісландської природи. Він росте лише кілька міліметрів у рік. Тому дуже важливо зберегти цю природу такою, якою вона є. Для того тут створили спеціальні місця, де ви можете запаркувати, і зробили доріжку, щоб пройти подивитися на мох. Пам'ятайте, не заходити на нього, оскільки якщо ви зайдете і вас побачать, може бути штраф $100-500. Якщо навіть легко стати, це може завдати йому шкоди на десятиліття. Тому пам'ятайте, берегти цю природу такою, якою вона є. Уявіть, якби всі туристи ставали там, де попало, і заходили на мох. Це просто знищило би усю красу Ісландії. Мохові поля настільки незвичні, що їх дуже часто використовують до різних фільмів. І одним із таких прикладів є, наприклад, фільм «Інтерстеллар». Там була сцена, де було видно покриті ці мохові поля, а також кліп Джастіна Бібера «I will show you». My life is a movie, and everyone's watching. So let's get to the good part, and past all the nonsense. Sometimes it's hard to do the right thing, when the pressure's coming down like lightning. А якщо ми вже заговорили про кліп Джастіна Бібера, то ще одне місце, де він знімав свій кліп, це каньйон Ф'ядраргюфур. Це один теж з найвідоміших каньйонів і найпопулярніших в Ісландії. Він має понад 2 мільйони років, має глибину приблизно 100 метрів, а довжину 2 кілометри. Ідемо дивитися, як він виглядає далі, і дійдемо до видакової точки. I'll show you. І після 15-20 хвилин прогулянки ми підходимо до останнього головного оглядового майданчика на водоспад і цілий каньйон. Бачиш, як він поставлений? Небезпечно. Все, що я люблю найбільше. Gotta see what it feels like, no matter what they say. Sometimes it's hard to do the right thing, when the pressure's coming down like lightning. It's like they want me to be perfect, when they don't even know that I'm hurting. Після каньйону нас чекала ще одна година дороги. В Ісландії сама дорога часто стає окремою пам'яткою. Навколо безкраї лавові поля, самотні гори, водоспади прямо вздовж траси та горизонти, які весь час змінюються. Їхати тут – це ніби гортати гігантський атлас природи, де кожна сторінка відкриває щось нове. I'll show you. I'll show you. I'll show you. I'll show you. І ось після всіх цих пейзажів ми нарешті вирушили до місця, якого чекали чи не найбільше – до льодовиків. Forget that I'm real. Act like you know me, but you never will. But there's one thing that I know for sure. I'll show you. Зараз ми його побачимо. Ісландія – це країна не лише вулканів та водоспадів, а також країна льоду. І лід тут покриває 11% всієї території Ісландії. І за мною один із найвідоміших льодовикових язиків – Свінафелсjökull. Свінафелсjökull – це льодовиковий язик, який спускається з гігантського льодовика Ватнайокул, найбільшого в Європі, який займає площу понад 8 тисяч кілометрів.
Ще що цікаве, як я вже й казала, Ісландії дуже часто знімають фільми, то ось цього льодовика і були кадри в «Інтерстелларі» і в фільмі «Бетмен Begins». Загалом на льодовики тут дуже часто роблять різні тури. І ось можна побачити, як навіть треба бути одягнутим, треба мати такий кійок, кішки на взуття, звичайно, каску. Ось так він виглядає. Подивіться на ці язики ззаду мене. Який він величезний, просто громадний. Для мене це вражаючий вид. Просто неймовірний вид. Отже, трішки про льодовики. Льодовики Ісландії почали формуватися після завершення останнього льодовикового періоду, приблизно 10-11 тисяч років тому, коли клімат став різко холоднішим. Як саме? Сніг, що випадав узимку, більше не встигав розтанути влітку, накопичувався шарами, спресовувався, і так поступово з'являлися величезні льодовикові щити. Ісландія подала для цього ідеальні умови: холодні й стабільні вітри, височини та вулканічні плоскогір'я, велика кількість опадів протягом року. Сьогодні під товщою найбільшого льодовика Ватнаjökull знаходяться активні вулкани, і саме їхнє тепло створює всередині льоду печери, тріщини та ті самі знамениті сині зали. Льодовики Ісландії – це не просто лід, це цілі природні системи, які регулюють клімат і температуру на острові, живлять річки найчистішою прісною водою і формують ландшафти – долини, каньйони, лагуни та водоспади. І що найцікавіше, вони рухаються. Повільно, кілька сантиметрів на день, але невпинно. Це справді живі та постійно змінні гіганти. Ще торкнемося льодовика, якому 1 мільйон років. Який він холодний. Вони постійно територія змінюється. Ми як були кілька років тому, то взагалі виглядало інакше, оскільки льодовик весь час розтає, відповідно, він постійно міняє свою форму. Оці частинки потім почнуть відламуватися, тому тут теж... Ой! Якщо прислухатися, то навіть чути, як він так скрипить. Аж там всередині. Там дуже часто всередині, де розломи, утворюються такі щілини великі, тому тут теж самому небезпечно, відповідно, гуляти. Тому роблять для цього тільки тури. А якщо прислухатись, воно так поскриплює там всередині. Ну що, я на льодовику? Боже. Мені прям видно, який він, наскільки прозорий. Він геть як скло. Ага. Розтає потрошечки. Ну, все геть розтає. Трохи підкріпилися і знову в дорогу. До наступної локації дорога триватиме 50 хвилин вздовж льодовиків та ісландських заворожуючих пейзажів. А наступне вражаюче місце – це льодовикова лагуна Jökulsárlón. У цьому місці ми можемо спостерігати, як айсберги, які відкололися від льодовика Ватнаjökull, дрейфують повільненько у воді. І цей колір, його просто не передати, наче фільтр. Льодовикова лагуна Jökulsárlón з'явилася відносно нещодавно, лише близько 80-90 років тому. Раніше на цьому місці був суцільний льодовик, але клімат потеплів і язик льодовика почав відступати, а на його місці утворилася глибока западина, яку заповнила тала вода. Jökulsárlón вважається найглибшим природним озером Ісландії із зафіксованою максимальною глибиною понад 284 метри. Більшість айсбергів, які ви бачите тут, віком від 500 до навіть 1000 років. Чому вони такі голубі? Так як ви вже знаєте, цей лід тисячі років стискався під величезною вагою льодовика. У ньому майже немає повітря, тому він пропускає тільки синю частину світла, і айсберги починають світитися нереальним, майже неоновим синім.
Але попри цю всю крижану велич є ще й інша сторона історії. На жаль, ісландські льодовики щороку тануть все більше. Щороку вони втрачають мільярди тонн льодів. А вчені написали, що за останні 20 років Ісландія втратила 750 квадратних кілометрів льоду. Деякі льодовики, наприклад, Окьокуль у 2019 році було визнано як мертвий. А бачиш, що там далі? А там далі пливе амфібія. Це така лодка, яка пересувається як по суші, так і по воді. Якщо пощастить, тут можна також побачити тюленів, які дуже часто відпочивають на айсбергах. А, пливе. Якщо, до речі, йдеться про краєвиди, то мені здається, з цього місця їх видно найкраще, тому що видно повністю весь язик, один, другий. Видно, від чого воно відколюється, як повільно вони дрейфують тут, на озері. І просто через дорогу від льодовикової лагуни ще одне місце, яке неможливо пропустити – Даймонд Біч. Через дорогу від льодовикової лагуни є не менш вражаюче місце. Називається воно Діамантовий пляж. І називається воно так неспроста. Звідси викидає уламки айсбергів, які прямо прийшли з лагуни Йокурсардон. І виглядає він так. Дуже багато прозорих уламків льоду. Різного розміру. Просто подивіться, що тут відбувається. Прозорі, голубесенькі. На чорному фоні вони виглядають вражаюче. Ти що, він ще з чорним піском так гарно виглядає? Недарма тут всі сувеніри, якісь свічечки різні, все ось виглядає приблизно так. Має такі різні структури, чорний пісок. Клас, дивись, який він прозоренький. А отут ще видно великі шматочки, які потім теж повідриваються, і дивись, якого вони кольору, дуже голубесенько. Знаєш, класно, що чути, як вони розтають, бо як вода попадає на лід, він теж так трішки потріскує. Як в стакані, ну. Дивися, який він. Клас. Вау. А він тяжкий. Можна вибирати, з якого хочеш. О, оце. Капець. Хоч Йокурсарлон і Даймонд Біч – це місця, які знають мільйони туристів, ми хочемо показати вам дещо зовсім інше. Тож повертаємося на мить до нашої розмови з власниками гестхаусу, де на нас чекає секретна фабрика. So, it's your father, yes? Yes, he's a gentleman. Wow. Мій батько робить свічки. У нього є своя власна назва компанії. Власна назва компанії, чи він продається для інших компаній? Компанія називається просто Кертасмідіан або Ісландська фабрика свічок. Все просто. Ми працюємо з 1994 року. І все робиться вручну? Так, усе робиться вручну. Де люди можуть це купити? Люди можуть купити наші свічки, наприклад, у Рамагердін, в аеропорту, а також у магазинах іграшок і подібних місцях. Ми використовуємо багато лави під час виготовлення свічок. Вулкан Гекла дуже відомий. Він багато разів вивергався, і попіл та лава з нього всюди в цій місцевості.
Тому ми активно використовуємо цей матеріал для свічок. Якщо чесно, на нашій землі ми можемо знайти стільки лави й попелу, скільки потрібно. Це дуже зручно. Ми робимо, наприклад, такі свічки, а також свічки з чорним піском, які по суті є лавовим попелом. А це просто кулька з попелу. Скільки років вашому батькові? Моєму батькові сьогодні 78 років. Так, у нього сьогодні день народження. О, справді? І ось ще один виріб. Він теж зробив це власноруч. Це просто суміш попелу та воску. Взагалі він робив дуже багато різних свічок, і піраміди, і десятки інших форм. Думаю, у нього було близько 50-60 різних видів свічок. Але зараз він виготовляє лише 7-8 продуктів, і все це для туристів. Це справжній витвір мистецтва. Ви робите це самі чи допомагаєте батькові? Переважно він працює сам. У нього тут багато справ. У вашого батька є Інстаграм або Фейсбук? У нього немає Інстаграм чи Фейсбук. Є тільки сайт kertasmedian.es з декількома виробами. Але, як я вже казав, у маркетингу та соцмережах ми не дуже сильні. Думаю, ми ніколи не запалимо цю свічку, бо вона з Ісландії. Це дуже красиво. Ось це також зроблено з лавового каменю. В аеропорту це не заберуть через лаву? Ні, цього не заберуть. Але лаву можуть. Через лаву можуть виникнути проблеми в аеропорту. Ми читали, що багато людей намагаються вивозити пісок, каміння, лаву з Ісландії. А зараз це вже заборонено. Якщо поліція побачить це на сканері, доведеться багато заплатити. Дуже дякуємо, це так мило. Будь ласка, дякуємо. Ми не знали, що у вас є такі свічки. Тут багато прихованих секретів. Тут справді багато прихованих секретів. Інколи це виглядає як великий секрет. Відкриваєш двері, а там лава. Дякую. Наша зустріч взагалі перевернулася в інше русло. Ми почали з гестхаусу, а закінчили на тому, що прийшли до воркшопу його тата, в якому він робить свічки. Тому ми їдемо додому зі свічками. Ще раз вам дуже дякуємо, якщо дивитеся це відео, але це було просто неочікувано капець. І можу помилуватися таким песиком, голденком. Боже, яка ти красива! Тож повертаємося до нашої подорожі і зараз перейдемо до того, з чого почалася історія Ісландії. Після діамантового пляжу ми вирушили далі до найвіддаленішої точки нашої подорожі. І ми приїхали до Viking Cafe Guest House, яке знаходиться біля кінопоселення вікінгів. І тут, на краю Ісландії, час згадати тих, з кого все почалося. Понад 1000 років тому на безкрайніх водах Північної Атлантики плавали люди, яких світ запам'ятав як вікінги. Відважні мореплавці з Норвегії, Данії та Швеції шукали нові землі, свободу та пригоди. Зрештою вони дісталися Ісландії, суворого вулканічного острова, який перетворили на свою нову батьківщину. Перші поселення з'явилися тут приблизно у 874 році, коли Інгольфур Арнарсон, якого вважають першим поселенцем, заснував Рейк'явік. Вікінги привезли із собою не лише зброю та човни, а й культуру, мову та систему права. Альтінг, найстаріший парламент у світі, виник саме тут, у 930 році. Ісландія стала місцем, де народжувалися саги, епічні оповіді про честь, боротьбу й кохання, що передавалися з покоління в покоління. Минуло багато століть, але дух вікінгів і досі живе на цій землі, у мові, традиціях і гордості ісландського народу.
Перед вами Вікінг Віледж – повністю збудоване поселення вікінгів під горою Вестрахорн. Спершу його створили як кінодекорацію для фільму, який так і не вийшов, але згодом саме ця локація потрапила у кадри «Відьмака». Тут усе виглядає так, ніби ви реально перенеслися на 1000 років назад. Дерев'яні хижі, грубо збиті стіни, торф'яні дахи, вітрозахисні огорожі з колод, вузькі проходи між будівлями, майданчики, що нагадують довгі зали вождів, і навіть човен, пришвартований біля Чорного узбережжя. Це селище стало однією з найцікавіших локацій на півдні Ісландії. Сюди приїжджають і кіномани, і любителі історії, або просто щоб зробити унікальні кадри, відчути атмосферу стародавньої Скандинавії та хоча б на хвилину уявити себе героєм саги. В деяких будівлях тут навіть можна зайти всередину. Грибочки ростуть. Це не було справжнє поселення вікінгів, його спеціально побудували на потребу зйомок, але декорації залишили і зараз це зробили такою туристичною атракцією. І ми можемо приблизно собі уявити, як виглядали зйомки та виглядало колись старі поселення вікінгів. Вау! І на кінець нашої подорожі ми стоїмо на півострові Стокнес, а за мною славнозвісна гора Вестрахорн. Цю гору також називають горою фотографів, тому що ця долинка дуже часто заливається водою, і тут можна зловити ідеальне віддзеркалення гори у воді. Просто подивіться. Чорні дюни з піском, величезна гора за мною. Немає людей. Просто ти, вітер, Ісландія. Це місце, де природа показує свою велич без прикрас. Тут немає нічого зайвого, лише море, вітер і монументальна гора, яка стоїть так, наче сторожить край острова. Ми в очікуванні на Аврору. Та і більше появляється. І більше ще появляється. Ой, йо-моє! Я знімаю, як вона появляється. Будучи в Ісландії, розумію, що це не просто країна, в яку приїжджають. Її проживають. Тут не треба нічого доводити, не треба шукати слів, просто бути тут і зараз. Кожна частинка тебе назавжди залишається у цьому місті. Ісландію потрібно прожити по-справжньому. Далі. І якщо ви ще не підписані, саме час це зробити, бо в наступному відео ми вирушимо на північ Ісландії. Де ми? Там починається зовсім інший світ. Ми побачимо велич фьордів, Куди нас завела дорога?
скуштуємо справжню ісландську кухню Ним захоплюються. і навіть з'їмо м'ясо акули. Але ригнути хочеться. Познайомимося з ісландкою, яка вже понад 30 років плете легендарні ісландські светри. Пройдемо крізь безкраї лавові долини, піднімемось на кратер вулкану та опинимося у місцях, де ландшафт настільки нереальний, що здається, ти на іншій планеті. Реально Марс. Побачимо локації, до яких добирається зовсім небагато мандрівників, Аж не віриться, що є щось таке на світі. і знайдемо термальний водоспад, у якому можна купатися просто серед природи.